гроші і, скажімо так, працювали головним чином ми на захист. В першу чергу починали так працювати рік. І хочу подякувати Збройним силам, захисникам і захисницям за те, що ми могли працювати як тилова область. Хочу подякувати депутатам обласної ради, заступникам, керівнику Олександру Юрійовичу, тому що з першого дня заступник і керівник були поруч, ми разом всі працювали, знаходилися в укриттях, організовували процес, 24/7 працювали. Хочу подякувати всім працівникам обласної державної адміністрації, працювали, працюють без вихідних. Дуже вам дякую за те, що виконуєте свої обов'язки в повному обсязі. Головним пріоритетом області стали посилення обороноздатності, всебічна допомога військовослужбовцям, правоохоронцям, Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам. Завдяки нашому економічному фронту у нас було в минулому році, в 2022, перевиконання до загального бюджету, всіх бюджетів. Ми перевиконали бюджет на 9%. Що стосується обласного бюджету, місцевих бюджетів, це 15%. Саме головне, що це надало змогу нам більше витратити ресурсів на обороноздатність області, на охорону здоров'я, на соцзахист, на напрямок ЖКХ. Крім того, хочу звернути увагу на те, що у нас спад продукції на 8% склав загалом по області. Це в першу чергу зв'язано із обстрілами і з відключенням електричної енергії. Крім того, зросло виробництво харчових продуктів в минулому році. І хочу підкреслити, що соціально відповідальний бізнес, а Полтавщина і в роки, коли був у нас ковід, допомагала активно, і зараз загалом тільки для до нас надійшло допомоги більше ніж на 500 мільйонів. Це і продукти харчування, і виробництво різної продукції для наших військових підрозділів ТРО.